Вони точно знають дату народження своєї організації. 21 листопада цього року в штабі полку «Дніпро-1» організували зустріч для молоді та дітей. Саме тоді народилася ідея створити об'єднання «Молодь Дніпра-1». Гості з господарями висловили її одночасно. За два тижні юним активістам уже є про що звітувати, а плани на майбутнє протокольними заходами не обмежуються. Наміри мають серйозні, тож навіть самі провели першу прес-конференцію. Ці діти військових не бояться, вони з ними дружать, ба й більше, самі захотіли вчитися у бійців полку «Дніпро-1», адже серед них батьки, брати чи інші родичі. Молодіжний загін – це 22 активісти від 6 до 18 років. Вихідними вони приходять на базу «Дніпро-1», тепер вже офіційно, адже наміри мають серйозні. На даний момент ми розробляємо кодекс «Дніпро-1». Весь список пунктов мы сейчас оглашать не будем, да и на это нету времени. Скажем только одно, что он основан на простом лозунге. Соблюдай свої обов'язки, і тоді твоєму сусіду не прийдеться відстоювати свої права. Поки Влад розповідає про нову організацію, у залі серед журналістів хвилюється батько. Служив на передовій, був поранений, пройшов реабілітацію і повернувся до полку. Він пишається вибором сина. 11-класник зараз готується до вступу в університет МВС. Так, цей питання обговорювався і на сьогоднішній момент вже непосредственно подготовительные занятия по ЗНО, по вступлению в университет МВД уже идут. Молоді військові Андрій та Михайло самі зголосилися працювати з юною зміною. В будні вони тренують дорослих бійців полку, а вихідних інструктори тепер не мають, але й не скаржаться. За два тижні встигли і у футбол зіграти, і теорію повчити, і полігон показати. Ми намагаємося привити їм дисципліну як бойових підрозділень, дисципліну чоловічих якихось моментів, качеств. Пытаемся помочь им понять происходящее в нашей стране с правильной точки зрения. Найактивніші учасники організації «Молодь Дніпро-1» – досвідчені волонтери. Усі брали участь у соціальних акціях чи навіть їх організовували. Просто зараз діти включилися у допомогу благодійному фонду «МАК». Збирають ковдри і теплі речі для відправки на передову. У нас є два види плакату. На одному вже вписаний номер. Це людина, з якою можна зв'язатися. І можна дізнатися про пункт, куди зносити теплі речі та ковдри. А ось є ще незаповнена, куди можна писати номер, щоб дізнатися, номер людини, у якої можна дізнатися, куди зносити теплі речі та ковдри. А ще готують костюмовану виставу «Новорічне привітання бійцям», пишуть план занять на січень і готові навіть до розробки наукових проєктів. І, звісно, відкриті для бажаючих поповнити лави своєї організації. Ольга Владимірова, Дмитро Большак. Новини 9 каналу.